Що насправді відбувалося у цій частині урядового кварталу продовж дня, розповість Сергій Іванов. Власне, йому самому, як і деяким іншим журналістам, сьогодні дісталося. Він зараз на прямому зв'язку. Сергію, що у вас? Добрий день, Євген. Зараз ми знаходимося на вулиці Шовковичній. Там, на перехресті з Інститутською, ще годину тому мітингувальників розігнала толпа Беркуту і погнала їх у бік Майдану. На сусідній Липській вулиці сьогодні була спроба захоплення Офісу партії регіонів, але ця спроба була невдалою і матеріал нам не вдалося підготувати, оскільки невідомі нам особи буквально випроводили нас з вулиці Липської. Все з того, що встигли побачити, це розбиті вікна, в які дійсно кидали коктейлі Молотова, але після невдалих спроб протестувальників їх відтіснив кордон. Зараз на місце прибули пожежні, але пожежі як такої ми не побачили. Офіс партії регіонів зараз оточений кордоном Беркуту і тих самих невідомих людей з металевими палицями, які нас звідти і прибрали. Євген. Дякую, це був Сергій Іванов з урядового кварталу.